«Золоті пензлі Миколаєва». До Дня міста у Миколаївському виставковому залі Дворця культури та мистецтв відбулось урочисте відкриття довгоочікуваної виставки. Сьогодні ми посетили відкриття виставки «Золоті кісті Миколаєва», яка состоялась по адресу вулиці Соборної, муніципальний музей міста Миколаєва. На виставці було представлено около 75 робіт видаючихся миколаївських художників, які є заслуженими художниками України, а також народними художниками України. Майже всі роботи видатних митців нашого міста представлені з приватної колекції. Аби представити миколаївцям, деяким картинам довелось зробити косметичну реставрацію. У всій красі вони предстали і перед очима справжніх поціновувачів творчості. Приємна та дружня атмосфера у стінах зали поглибила відвідувачів у чарівний світ живопису. Робота «Моя Україна» Андрія Антонюка. Дело в том, что она наиболее как-то духовно и интересно представляет саму суть Украины в теплых, интересных тонах. Это жизнь на ней просто сияет, блещет, это от нее как-то вот веет какой-то добром, какой-то духовностью. Несподіваним подарунком для всіх присутніх став концертний номер. Виставка здивувала насамперед кількістю робіт, які були виконані у дуже різноманітних техніках. Тут можна було побачити і масляний живопис, і пастель, і графіку. Під час виставки нам вдалося поспілкуватися з її відвідувачами і почути їх цікаві та актуальні думки стосовно мистецтва. Выставка произвела впечатление даже больше, чем я думал. То есть она действительно интересна, и очень многие вещи для меня оказались открытием. Многих вещей я не знал. И вот я послушал профессионалов, послушал искусствоведов. Очень интересная выставка. С большой пользой для себя я пришел сюда. Еще такой вопрос. Скажите, как вы считаете, насколько часто и регулярно в нашем городе нужно организовывать такие мероприятия? Я думаю, что в городе всегда должна работать какая-нибудь выставка, и это должен быть непрерывный процесс, потому что люди должны обязательно находиться в какой-то культурной среде и постоянно повышать свой культурный уровень и расти творчески и расти интеллектуально. Миколаїв чарівний, загадковий, старовинний і сучасний. У вас, шановні миколаївці, ще є час поглибитись у загадковий світ справжніх митців пензлів Миколаєва.